Це найбільший спортивний зал Маріуполя. Наразі він не працює за призначенням, проте власники організували в приміщенні цокольного поверху бомбосховище, де можуть знайти прихисток всі, хто в ньому потребує. Юлія, директорка, показує нам від самого порогу, як потрапити до приміщення. З метою безпеки центральні двері зазвичай перебувають під замком. На склі вказані номера телефонів. Заходимо в хол і бачимо, що спортивне життя тут нині на паузі. На лавках та диванах розкладені теплі ковдри. Є бутель води і термос з гарячим чаєм. Наразі тут перебувають приблизно 30 дорослих із дітьми. Розмістилися вони в спортивних залах цокольного поверху. Ми тут рядом живемо, прийшли сюди, тому що дожити до такого возрасту, такого вже радше. Люди налякані і не можуть стримати сліз. Юлія із трьома дітьми вчора тікали зі Східного. Зупинитися не було в кого. Квартиру зняти невозможно, це нереально, ніхто не хоче, ніхто нікого приймати. Жінці порадили їхати в Тераспорт, що в центральному районі. Адже саме тут прихищають всіх, кому потрібен безпечний дах над головою. Перебувати тут дозволили навіть із тваринами. Власники передбачили всі можливі нюанси та зробили необхідні запаси води і їжі. В приміщенні також є потужний генератор. Запас води у нас великий, і у нас також є автономний генератор, який розробляється на бензині. Тому запас бензину ми зробили, але якщо хтось буде сюди до нас приходити з ночівкою, ми будемо благодарні, якщо вони візьмуть, скільки є бензину, тому що неізвісно, допустимо, наскільки можуть відключити. Ми закупились і фонариками лично самі, багато для діток. У мене маленький дитина, я її виховую одна, тому... Переживай за нее. Здесь она чувствует себя в безопасности, а это для меня главное. Чи можуть почувати себе захищеними мешканці 118-го будинку на проспекті Нахімова, виявилося суперечливим питанням. В їхньому будинку є сховище у підвалі, та потрапити туди виявилося непросто. Двері зачинені. По ключа йдемо до одного з власників. Чоловік за дверима каже, що зараз відчинить. Проте через 5 хвилин з'ясовується, що ключа забрав сусід. Я йому дзвоню, друг не віде. А якщо отак от ситуація така екстрема? Ну я ж не винуват. Інші мешканці про сховище знають, та навіть якщо його відчинять для загального доступу, кажуть, що навряд чи туди підуть. Чесно, я не знаю, по-моєму, він не приспособлений. Звичайний підвал, просто в порядок привели, як сказати, що там бомбоубежище, Через півгодини ключ від підвалу знаходиться, ми потрапляємо до сховища. Ну, председателю ж є ще ключ. Тільки два ключа всього? У слесаря, у електрика, 5 ключей. Наскільки добре пристосований цей підвал, аби ховатися там від обстрілів, стверджувати не можемо. Проте сам факт зволікання із пошуком ключів в екстреній ситуації може призвести до трагічних наслідків. А в Тераспорті тим часом готуються до напливу людей. Чим ближче до вечора, тим більше людей шукають для себе безпечне укриття. Располагайтеся, наверх поднимайтесь, там есть у нас водичка, чай, все. Для деток будет развлекательная программа. Придут люди, будут развлекаться. Чтобы малышам скучно не было. Люди приходят. С левого берега идут, с Ляпина приходят. С поселка Моряков можно. Приходите. Всех разместим, всем мы поможем. Номера телефонів, за якими можна дізнатися додаткову інформацію, ви бачите зараз на екрані. Оксана Корчма, Роман Бабіч, Маріупольська служба новин.